Граю з бомбосховища на пінгу 100 і взагалі от, не бачу світла. Пограв там 5 силовику, пойду бургер з'їм. Люблю якусь жанру з смайтом. Проти корейців це складно робити, вони ж генії взагалі. Подивитися, як грає якийсь кореєць, це завжди краще, ніж зіграти силовику. Вивчайте українську мову. Бонжур, і все. Вітання, шановні, це Мальзахар Беркут, і ми їдемо на буткемп однієї з топових кіберспортивних команд Кармін Корп, де грає найкращий український гравець в Лігу Легенд Володимир Маунтер Сорокін. І, звісно, у нас є план. Так що, пігнали. Так, ну, тут ми їмо. Підемо подивимось на кубки відразу. Ну давайте, це найголовніша частина. Вони, звичайно, не мої. Ну як тобі сказати? Мій ще не приїхав. Тільки А, це не один. той? Да. Це не той. Мій це буде один, він буде там LPL Ну, оцей 2024. схожий дуже. Оце максимально схожий. Так. Це що по центру. Але той твій ти вже бачив. Ні, його ще не зробили чи не прислали. Але Ага. щось буде по типу такого. Угу. Зрозумів. То ти його ще якби навіть не торкався. Так? Не торкав. На жаль. Тільки хлопці, які були на арені, його підіймали тоді. Так. Але я був в Україні, в Києві, на своєму міні-буткемпі. Так. Багато чого вигравали. Такий найвеличезніший це якийсь рофл. 1 на 1, там, я не знаю, в якомусь турнірі машинок від тих Rocket League. Rocket League Flip and Spin. Так. Зрозумів. Дуже гарні, дуже багато. Дуже Так. багато EU Masters. Ну так, 4 рази. Буде більше. Я підозрюю. Сподіваємось. Тут кімната, яку ми не використовуємо майже. І це наш прекрасний менеджер Фло. Окей, ми йдемо донизу. Сходи дуже такі незручні. Якщо їх використовувати по 10-20 разів на день, хочеться померти. Ось такі черги бувають. Тут, не знаю, якусь їжу між іграми залишаємо, типу бананчики, яблучки, горіхи, щоб не їсти, знаєте, такий цукор. Коли їш цукор, погано граєш. Тут ми займаємося таким маленьким спортом. Я тримався всього 1 раз за тиждень, тож так собі. А що робили? А там стелили такі килими, було 7 різних прав. Один там м'яч кидати і опіл, ну, типу підлогу підіймаєш, кидаєш, і типу м'яз напружиться. На зап'ястя були вправи, дуже багато всякого пресу, воркаут такий швиденький. Не знаю, все потрохи. Допомагає чи так? Звичайно, Чи краще спорт це дуже добре. Зрозумів. Так, ми йдемо Розумію. далі. Тут грають і дівчини. Так. А чого холодильник пустий? Не допрацювали? Випили все, там ще один є. Так, тут також пустий. Тут хтось щось залишив. Тут граю я. Ага, Це моє місце. Тут грають мої хлопці. так. Це, Куточку. звичайно, Лінка з Владі, Флеші, моя команда. Це зліворуч Apples, Additional Coach, Assistant Coach. Ну, нічого такого. Це мені приїхали шмот, до речі. Ага, нова колекція, так? Да, нова колекція, я ось замовляв. Ексклюзивчик. І краса приїхала усіляка. Я ще не міряв нічого, але поприїжджала. Непогано. Це ж ви тут і грали, якщо я не помиляюсь. Так, так, Саме тут все і тут проходило. все було. У нас там правила якісь. Наші, план на гру, все таке. Добре спати, добре їсти. Ну, звичайно. За все хороше проти всього поганого. Повинна бути Схема гарна робоча. рутина, щоб грати постійно на постійному рівні гарно. Ну і що сказати? Нічого такого більше. Тут дуже зазвичай душно. Ми відкриваємо вікно, а потім дуже-дуже холодно. І дуже гарно такі штучки гарні використовуємо. Щоб руки Грілки. гріти. Да. Це вже вона померла і стала такого поганого брудного кольору. Але вона дуже гріє, і коли Допомагає граєш, собі. також макаєш, вона допомагає. А так зазвичай руки дуже-дуже холодні.
Ну, я постійно ці штуки бачив про гравців, але я Да. жодного разу сам їх не пробував. Я от перший раз у житті їх використовував. Ну, я думаю, це все, до речі. Може піти, Ну, да, може виходить, піти що- до верхи. А ну тут Виходить, ми що- куримо, до речі. Ага, ти що, куриш? Звичайно, ні. Не вживаю ні алкоголь вже 2 роки. І не курив ніколи. Ну, бувало там, знаєш. Це ми виріжемо. Почнемо, напевно, з очевидного, що ти нарешті зміг на буткемп доїхати. І як воно взагалі, як відчуття? О, може я український флаг свій візьму? А давай. Ото я його привіз, думав, буду з ним грати. Так, на чому ми зупинилися? Що ти на буткемп доїхав? Так, як буткемп? Буткемп вийшов короткий. Хлопці тут були скільки? Місяця 2 до мене. Я приїхав тут, побув тиждень, 1,5. Буткемп має свої мінуси, звичайно. Такі, не знаю, мінуси з того, що буває холодно, коли граєш, буває душно, коли граєш. Він такий не дуже зручний. Щоб до того дійти, потрібно ці сходи підійматися, опускатися по 10 разів. І таке воно все якось буває дуже гучно, хтось поряд грає. Там команда дівчин, яка грає, як це, Valorant. Але є свої переваги, звичайно. У мене є мої тімейти поруч, емоції всі разом. Я бачу, що він там переживає Лінкас, наприклад, що я бачу, там, що Каліст може робити, не так, як ми все це разом проходимо. Це набагато краще. Так що так, є свої мінуси, є свої плюси. В цілому я дуже-дуже задоволений, що сюди потрапив. Але може очікував якось більшого, але і так нормально. Так. А наскільки взагалі комунікація от змінилася в порівнянні так, з дистанційним форматом? Легше приймати як сказати, якісь, от коли я щось зроблю не так, і мені там висловлюється моя команда, ти там отакий, зробив не то, там на топі пішов не туди. Воно більше на відстані, коли тобі це кажуть, як образи сприймаються. А тут воно, ти бачиш, що усі от у процесі, і ти з ними от поглинаєшся, і ти не відчуваєш нічого поганого. Ти розумієш, що він правий, що він хоче як краще і все. А коли ти один, а вони в 4, щось тобі кажуть, це завжди складніше. Ну, це як в онлайні крапочку в кінці речення поставив і так думаєш, вже якась пасивна Да, це агресія, вже напевно, якась так? passive aggressive є. Так, не працює. Ви ж між собою англійською розмовляєте Так, в звичайно. командній комунікації. А бувають моменти, коли от, ну, якісь емоції зашкалюють, і хтось починає на своїй мові Так, говорити? звичайно, у нас і французів є скільки? 2. І турок 1, турок буває, щось тобі кажуть. І та дуже багато різних мов, і кожен може щось своє сказати. Я буваю щось теж ляпну. Бо буває, що розмовляєш там з дівчиною, з батьками, а тебе щось питають, і ти починаєш відповідати на своїй мові, і взагалі мозок не перемикається. Вивчив якісь вже французької слова або іншими мовами тімейтів? Ну, Нічого. нічого такого. Я знав якесь, не буду казати, може Добре. покажу. Погане слово одне, але це ще стідія знав. Угу. А так нічого такого. Бонжур і все. І нормально. Зрозумів. Давай трішки, до речі, про фан-базу. От цікаво, бо не секрет, що у Кармін вона якась ну, просто легендарна, така несамовита, як passionate, знаєш, англійське слово дуже гарно підходить. І от я пам'ятаю навіть... Нестримна така. Така, от реально не зупинити. Я от пам'ятаю навіть ті фінали сезону в Монпельє, коли Імія Мастерс свій 4-й вигравався. Там просто шум був неймовірний саме на Кармін, ні на кого іншого, здається, не було. І як тобі враження від фанатів? Ти їх не дуже багато, здається, бачив, але ось в аеропорту, коли тебе зустрічали, наприклад. Да, приїхали люди зустріти якогось рандомного українця. Так, як? Було приємно дуже. Я б не сказав, що дуже несподівано. Я думав, що хтось може бути разом з моїм менеджером, тому що я знав, що він повинен мене зустрічати. Але приїхало дуже так 20 людей, десь, може навіть трохи менше, більше, яких я ніколи не бачив, ніколи не знав. Це просто звичайні люди з Франції. Це було несподівано, так приємно. Якийсь перший контакт, зробили пару фото, порозмовляли трохи і розбіглись. Я був дуже такий виснажений, один день дорога, там 12 годин
трейн, як це буде? Потяг. Поїзд. І, коротше, потім ще літак, потім інший літак, пересадка, оце все. Я виходжу, і там ще люди. Було важко, а так дуже приємно. Ну це круто. До речі, після перемоги в ЛФЛ, пам'ятаю, що почала якась неймовірна легенда про тебе ходити, що ти там пінг під сотню, пакети-лоси, не знаю, на тачпаді грав, Граю з можливо. бомбосховища на пінгу 100 і взагалі от, не бачу світла. Оце все було так. Та Теж виглядає, бачу. як ота арка Роклі, коли обтяжувачі зняв з ніг. От прям воно. Я намагався з ними боротися. Я наказав на стрімі своєму, що монобінг нормальний. Буває пакетлос, буває світло вимикається, там, буває трабли через війну. Але нема такого, що на сотня пінг, але вони завжди своє гнуть і кожен своє щось побачить, щось напише. Так буває. Виходить, що значить є ще, так би мовити, приїдеш, буде ще сильно краще, коли на лані там вже має бути щось прям неймовірне. Яка взагалі історія того, як ти потрапив в Кармін? Є щось таке особливе, чи просто трайаути зіграв і якось так склалося? Може, з дивного я навіть не грав трайаути. Це дивно, тому що я там один день був максимум. Це дивно, тому що з Division 2 переходив з другого дивізіону Франції і прям в таку топову команду. І було як, у мене було дуже мало обмаль часу. У мене було варіант Team Go, Team Geo, вона теж в LFL, дуже гарна команда. І команда KC, два моїх найкращих варіанти. Там було ще пару команд з LFL, але я обрав між цими двома. І KC були не впевнені, брати мене чи інший хлопець був Бетлулу. Якщо ти його знаєш, він в Іспанії грав цей спліт. І я дуже сильно давив, тому що мене дуже сильно давили Team Geo. Team Geo мене хотіли взяти, але Кармін Корп ще думали. І ті поставили ультиматум 2 дні. І наприкінці другого дня я прям давив. І KC обрали мене, навіть не проводивши трайаути для цього бідолашного хлопця Бедлулу. Він навіть не зміг пограти, я пограв один день, Бедлулу взагалі там 0. І отак от вони фліпнули трохи, але Ну, результати є. Гарно для Слухайте, мене, домашнє чемпіонство сходу з новим складом все ж да, таки. був повний склад руки, це кажуть. Так, фактично. Перший спліт для Владі на міду, він дуже молодий. Лінкас був єдиний ветеран. Каліс, це, грубо говорячи, другий рік, він скільки, 17 років, він Так, теж дуже руки. І я був перший спліт у LFL. Ну, перемогли. Трохи не пощастило на Masters, але таке життя. Так, ну якраз от так підійшло до EU Masters після ЛФЛ, не можу запитати. У нас сьогодні якраз що середа, 24 квітня. Вчора був той самий чвертьфінал, і де, на жаль, Кармін Корблю програли DK Sports з такою неприємною ще серією 2-3. Так. І що би ти міг взагалі про цю серію сказати? Дуже, не знаю, як сказати, не пощастило, дивне слово в eSports, але була така череда дивних обставин. Там погано задрафтили, там погано зіграли, там зробили одну помилку, і воно все йшло так дивно 2-0, 2-2. Хоча ми бачимо, що вони погано грають, і ми набагато краще. Але всі ці свап-лініями, все це заважає нормально грати в звичайну гру. І потім гра п'ята, з перевагою програєш, і коли тобі вже пушить Nexus, і ти бачиш це, і ти розумієш, а це все. Оці перші години було ще таких емоцій, шоку, а потім було дуже важко. Я вчора гуляв, ми намагалися піти в кафе, разом поїсти, таке, просто бургер якийсь. І було дуже важко, не знаю. Було складно зробити якісь цілі. Завжди ти щось виходить, там не виходить, програєш комусь, і ти бачиш, там зроблю через місяць то, піде життя моє таким чином. А тут ти програєш, і ти просто розумієш, це все. Я вже ніколи не побачу свого джанглера, тому що він йде в лік. Я ніколи не побачу вже там мідлейнера. Може побачу, але хто знає. Ну так. Не в наступному спліті. І ти розумієш, що складу цього не буде, що цей склад був точно найсильніший на пейпер, на бумазі на цьому EU Masters, що сильних команд тут взагалі нема. Там BDS є, але воно з іншого краю З іншого боку, сітки. хіба в фіналі рематч був би, так? Там,
Ну, є нормальні команди, гарні команди, але ми програли не таким. І оце все тебе добиває, ти розумієш, що було 2-0, закінчило 2-3, і остання карта мапи була взагалі прям фрі. І оце все воно нагнітає тебе, і намагався вчора лягти пізніше спати, щоб заснути швидше. Пішов до спати о 4-й годині і прокинувся за годину до свого аларму, господи, будильника. І просто перша була думка, типу, ой, не снилося мені, звичайно, це маячня. А потім, секунда за секундою, ти розумієш, що ти реально це відбулося, що ти реально програв і тебе вже нічого нема. І було важко. Так і не заснув більше, лежав, пішов потім. Складно такі дні переживати. Потрібно знайти якусь мету, якось воно перевести дихання. Ну, в ідеалі, я думаю, такі поразки по-хорошому повинні тільки на краще виходити, щоб отримувати якийсь досвід. От не знаю, образливо, саме звісно. в цьому і питання, я не знаю, чого я навчився тому, що я програв якимось команді, яка, вона, на мій погляд, не була краща. Ну, вони не могли грати там більше краще там, якийсь файт або задрафтити, але повернемось на 2 місяці тому і зіграємо звичайну гру 5-5 без свапів лінії. Ну, це, скоріш за все, буде з 20 ігор, ми програємо максимум 3-4. Не знаю. Ну, це дивно. І ти програєш в четвертьфіналі. Хотілося програти би далі. Не хотілося б програвати, але хотілося б програти десь в фіналі, в полуфіналі, набратися більше досвіду. Там пограв, тих побачив, там тебе помітили. А так граєш одну серію і з цього навчитися важко. І ще й програєш тим, кого ти вважаєш слабкішим за тебе. І це прямо ментально, може, чомусь навчимось, а так, звичайно, складно. Складно таке переживати. Ну так. Як ти взагалі, до речі, формат ось турніру? Бо він такий, для глядачів особливо був незручний, купа паралельних матчів. Вам, може, якось ще полегше було? Я думаю, нам, звичайно, було легше, але я думаю, це повна маячня. Як сказати, з боку зору ріотів, у них MSI через місяць там. Так, вони просто його вклали між MSI і... Але у них немає вибору. Якщо проводити кожен так матч по одному дню, то вони скільки? Там залишиться тиждень, перерва. Буде дуже погано, буде дуже вплотну, все воно буде йти один за одним. І це буде теж якось дурно виглядати. Але з іншого боку, грає 2 команди LFR, BDS і ми водночас, і когось стрімити. Це дуже якось воно дивно. Я не знаю, який солюшн, але рішення, ми просто грали, і воно не для нас було. Так, і безперерв не зробиш, і паралельні матчі недобре, і якось незрозуміло. Якось це найважливіша така подія для кожного гравця, який проходить туди. Так. Але виглядає, як, знаєш, рандомний турик на недільку. В онлайні. Один тиждень там, і воно все. До побачення. Так, і нормально. Я не знаю, може наступного року трішки стане краще, бо там ось пішли якісь слухи, що з'являється 3-й міжнародний турнір на тій сцені. Так. І може якось через це... воно буде, будемо сподіватися. Так, може план. Взагалі дуже мало турнірів, так подумати. MSI і Worlds, 2 турніри таких у рік. Давно пора. Да, пора щось додати. Так, це правда. Після турніру буквально ось зразу закінчується Best of 5 серія, проходить, не знаю, півгодини, несуться інсайди неймовірні про Кармін, зокрема, і про ЛФЛ, і про LEC, що стосовно мідлейну Владій йде в LEC, нібито до вашого ЛФЛ-ростеру повинен доєднатися Абедаги, Сакен, відповідно, взагалі на лаві запасних лишається. Я не буду тебе питати з очевидних причин, правда чи неправда, якби то вже побачимо, але мені от цікаво, що як, на твою думку, Владів в порівнянні з мідлейнерами LEC виглядає, як він стакається з ним? Владі така дуже дивна персона, він дуже-дуже, не знаю, може, у мене це він перший такий друг грек, але він дуже такий впевнений, і він такий, не вийшло, програли. І він такий людина-факт, чи як сказати, і він такий, він не переймається через те, що пише в Твіттері. Він каже, як якась соцмережа може тебе афектити. У нього таке мислення. Він, коли щось собі вбив в голову, він вважає себе кращим за кого, він так і робить.
Він дуже впевнений, це дуже величезний плюс для руки. Він набагато краще віде команду, спокійніше. І коли ти такий впевнений, ну і як гравець він дуже гарний. В плані кнопочки нажимати, це там зліва направо. Клікати це він може. Можливо, єдиний мінус це там по мапі, як мовитись. Там перебігти, стопа на бот, як запушити, він може присідати, тому що він на моєму рівні. Іноді я йому там щось скажу, іноді він мені щось каже, допомагаємо. І я думаю, що мій рівень там не LSE, там G2 Fnatic, йому буде важко в таких іграх. Але я думаю, на лінії у нього не буде проблем. Він знає своїх героїв, знає свої матчапи. Я думаю, йому буде норм. Звичайно, як руки він буде ще звикати перший спліт, але на другий, третій він може вже показати щось прям дуже гарне. Там топ-3, топ-4 займати, я думаю, спокійно. В LSE насправді немає прям сильних команд. Я от розмовляв зі своїми тімейтами, і ми рахували, ну хто є. Fnatic G2. Дві команди, на мою думку, G2 дуже далеко від Fnatic, набагато краще. Деякі кажуть, що вони от на одному рівні або трохи краще G2, а до них когось додати максимум BDS. Але BDS це якась бомба, тому що Адам погано грає, все, це full tilt. 0-2, там хвилина 5, все, він стає, кликає на цю кнопочку S і все, і помирає. Проти G2 він так грав, і було такий моментик, де він просто став і просто вбити мене, тому що я вже не хочу грати. І такий тілтовий дуже, у них дуже тілтовий джанглер, у них дуже... І ще кореєць на боті. І двоє зверху вони тілтують, мовчать, а інший погано спілкується. І виходить, що два гравця. І це дуже величезна в них проблема в цьому ростері. І вони будуть щось точно міняти. Але інші команди до BDS теж не знаю, кого ставити. Vitality норм, але сказати, що вони на рівні G2 Fnatic – ні. Не схоже. І так от подивишся, а хто краще, ніж Владі? Капс? Ну так. А хто ще? Я не можу назвати. Та більше нічого, в принципі. А мідлейнерів в LSE насправді дуже-дуже мало гарних. Є Humanoid, але він вже такий, знаєш, старенький. Плюс... Fnatic, в принципі, якісь такі 50 на 50 враження, що такі трішки конфліктні. Потенціал хороший, вони можуть пободатися з G2, але от, напевно, не такі стабільні. Це їхня найбільша проблема в якомусь сенсі. Нюк гарний, який BDS грає на мідлейні. Нюк, Капс, два гравці. А всі інші, я думаю, Владі може їх спокійно перемагати навіть і стояти як в рівні фарм, однаковий левел, а там вже взагалі як файт граєш. Так, це правда. І чемпіон пул ніби такий підходящий, так, все є. Грає на метових чемпіонах, що ще потрібно. Так. Крім Авреліона, напевно, ще. Хоча, напевно, ви все одно тренувалися і з Авреліоном, скоріш за все. Чи ні, чи да? Таємниця. Добре, зрозуміло. Звичайно, не таємниця. Ми його і пікали іноді, але такий. Я б сказав, що це прям його суперкомфорт, але може пікнути. Може побачимо в LSE. Ну, якщо не занерфлять, до речі, це ж якраз ще патчі будуть, щось нерфити будуть, то може вже Авреліона і не побачимо. Може і не побачимо. Так, давай ще трішечки вже в такому ігровому. Так? От в мене, наприклад, я по болючому по собі пройдусь, коли я кажу, там, що я от скрипкою займаюся професійно, мені зразу, а скільки ти годин на добу займаєшся? От ненавиджу, чесно кажучи, це питання, бо максимально типу, скільки треба, скільки займаюся. А от ти скільки граєш в WoW? А от скільки треба? Ну, як сказати, це дуже залежить від який день. Є день скримів, де ти граєш на максимум 2-3 солоку з мого боку. Владі грає дуже багато. Але я більше люблю дивитися щось ще. Подивитися, як грає якийсь кореєць, це завжди краще, ніж зіграти солоку, але буває іноді лінь. І от, якщо там є програмісти, або ти когось знаєш, от усім не хочеться брати і читати щось нове. Те, що ти знаєш, як робити, це грати солоку. Ти таке любиш написати якусь програмку, код, щось зробити, якийсь сайт, а от вивчити щось нове, витратити на це годину, 2-3, це от дуже так складно, потрібен фокус, потрібно робити, просто читати якісь букви на екрані. Це складно. І так само і в лолі. Є така допамінова штука, як солоку. Перемагаєш, ти радієш, програєш, ти хочеш грати ще, щоб перемогти, і ти в тилті.
І, типу, а є така штука, як відоси. Дивитися відоси, воно буває сумно, буває не дуже тобі весело, але це потрібно робити. І ось я люблю комбінувати. Граєш солоку, щось подивився, пограв з командою Scream, і там щось, чогось навчишся, і потрібно додавати, звичайно, перерви, це дуже важливо. І якщо відповісти на твоє питання нарешті, що, не знаю, я думаю, десь годин. О котрій. Я о 11 прокидаюсь, гуляю 20-30 хвилин у себе в Києві і йду за комп. І так сиджу до 11, ну, в плані там. Є, буває перерва на спорт 30 годин, хвилин. Буває там перерва на, я не знаю, щось поїсти, скрими, подивитися відоси. Але в цілому, думаю, годин 10 я витрачаю на лол, або на ProView, або на щось таке в день. А ввечері граю з друзями в Valorant. Ага. А у мене є компашка, 4 моїх друга з України. І ми граємо в 5 Valorant. Буває ще деякі ігри, але зазвичай Valorant. Так що отак. А наскільки розклад, до речі, в порівнянні з буткемпом змінився в тебе? А все те ж саме. Я прокидаюся, йду на буткемп, граю 1-2 солоку, починаються скрими, граю скрими, потім постійний час дивлюся або ще граю ще солоку, і потім залишається 1 година буткемпу перед тим, як виходити до там, де ми живемо. І граю на 1 годину 1 катку Valorant. Відпочиваю. Там потім дзвоню батькам, розмовляю і все. І так по новий день, нові ігри. Зрозумів. За скріми цікаве питання. От нещодавно бачив, менеджер G2, він постійно почав регулярно постити оці всі розклади, Да-да. які команди роблять. Як вони грали. І там був цікавий момент за скріми, що з вашим LFL-складом G2 зіграли більше ігор, ніж з основним LEC. Саме в скрімах. Може, це, здається, стосувалося ще плей-офф, просто весняного спліта, але мені просто от цікаво, як ці скріми виглядали, наскільки це було, не знаю, складно, відрізнялося від інших команд. Насправді було не складно. Я очікував, що буде там стомп, але скільки ми там зіграли з ними 2-6, мені здається, за 2 блоки. Ми перемогли 2 гри, 6 віддали, або навіть 3, 5. Я думаю, 2-6. І одну гру ми там сміялися дуже багато і не запушили Nexus, у них залишилося 100 хп, і ми всі померли, тому що ми там танцювали, а потім вони перемогли нас. Так що там не Це ж дуже... не рахується. Не рахує. А вони зарахували як перемогу собі 2-6. Отакі от вони. Ну, коротше, бувало складно, звичайно. Одна помилка Берлі, звичайно, там до мідгейма доходиш вже з 5 лідом для G2. А коли вони щось викинуть і гра така цікава йде, бувало, от навіть одна гра ми перемогли, де вони перемогли Early, 3К там адвентаж на хвилині 15, а потім ти перемагаєш G2, тому що ти краще муваєшся по мапі, краще там щось зробив, і ти перемагаєш от такої команди, як перше місце Лека, з біхайнду, коли ти академка Валфіель. Це дуже круто. Такий експірієнс прям вдохновляє тебе, прям штовхає тебе грати ще більше, але бувають складні дні. От учора програли і згадувати складно. І думаю, що після всіх цих скримів, можна вітаю, таких прям ігор цікавих і ліг команд, яких ви перемагали, програвати в четвертьфіналі – це якось воно навіть не те, що сумно, воно якось нелогічно. А як взагалі, до речі, оцінюєш не результати, а очікування від G2 на MSI от в порівнянні? Що ти все G2, скоріш за все, буде робити те, що роблять команди, які слабкіші за інших, це свапатися лініями. У чому перевага? Ти просто свапаєшся, тому що ти не програєш early і намагаєшся зробити, там бот йде на топ, і намагаєшся зробити собі кращу композицію, яка там після 25 хвилин гри 5 на 5 просто сильніше. Якийсь там Сіон, Джинкс і все. І я думаю, G2 дуже великі шанси навіть без цього обіграти когось. Мені дуже подобається ця команда, мені дуже подобається Капс, це мій топ-1 гравець. І я думаю, між усіма, там взагалі і LPL, і LCK, він може бути гірший там, за Faker, наприклад, але
як людина, як гравець, і те, що він з LEC, подобається найбільше. Буду вболівати за G2. Вони дуже молодці, дуже прикольні, вони дуже нестандартні. Це величезний плюс для них проти Кореї і LPL, Китай. Проти цих двох регіонів, які грають там 500 ігор на Касанти, 500 ігор на Ренектоні. А там приходить якась, не знаю, Рексай, фултанк, як у Broken Blade і привів в LEC. І щось нове, і воно таке нестандартне, їм вже звикати заново. Так що, я думаю, шанси на як МС буде йти. Воно там групами, да, а потім вже. Ну, Там Double Elimination потім буде. Я в думаю, основній стадії. зробити топ-4 можна взагалі ізі. Перемогти теж можливо, але дуже-дуже складно. Прям дуже складно. Топ-3 якийсь, це було б дуже гарний результат. Топ-4 теж непогано. От ти згадав Капса, ще казав, що подобається гравець, а от серед топ-лейнерів в тебе є якась рольова модель, не знаю, от, хто тобі найбільше подобається чи імпонує по стилю Якщо гри? брати прямо усіх, або тільки Усіх, в LEC? принципі, всіх. Пух. Може навіть ретайрд когось от, Мені дуже подобається Зеус, як знаєш, який той схвалює. першокласник, який я за Роналду Реал Мадрид. Ну, він, звичайно, з Тіван, і Тіван дуже популярна команда, але Зеус прям, як він рухається, як він тебе б'є, а потім повертається знову, щоб вдарити, а ти на нього повертаєшся. А він такий розвернувся, і ти теж розвернувся, а він тебе б'є. От таке дивишся, і він прям дуже-дуже гарно. Так от, як він клікає, це прям взагалі перфект. Але не думаю, що він прям найкращий топ-лейнер прямо у світі завжди. Бувають і у нього складні дні. Є дуже багато класних. Якщо це якогось танка знайти, то це 369 класичний. Якщо грати на лінії 1 на 1, всі ці трейди, це Zeus. Якщо якісь специфічні чемпіони, як Джакс або Ренектон, я люблю Біна дивитися. Так що такі от. Мій топ-3, мабуть, Zeus, 369 і Бін. А з LEC мені більше всього подобається. Складно. Я люблю і Релеванта, як він грає, тому що він новий, і він грає дуже гарно, як для нового гравця. І, мабуть, та й ніхто. Broken Blade гарний. Я грав з ним, до речі, в цьому спліті 1 на 1. Ось така у мене ачівка з'явилася. В дні офіціалок їм складно знайти якогось партнера, всі ж грають скрими, а у них офіціалка. І він писав мені там, я хочу пограти 1 на 1. Через Каліста він мене питав. І Каліста мені перекинув контакт, і я пограв з ним 1 на 1. Було прикольно. Якийсь новий експірієнс. Ніколи не грав, окрім Кабашарда, 1 на 1 з LEC плеєром. Бувало навіть бувало. Але це таке. Зазвичай я більше помирав. Але він обрав матчап, який він хотів грати. Тобто він тренувався просто. Він тренувався як контрпік свій, тренував, не буду казати що. І мені було складно грати цей матчап, але я його питав, може я щось не так роблю, а він пише, та ні, то молодець просто. Хочу подивитися, як сильно я можу перемагати. Так що отак от. А як твій лейнсвап мета взагалі? Я підозрюю, що не дуже. Я думаю, це цікава штука, але, як сказати, все, що є, воно повинно мати контрплей. І тут контрплей, він є, звичайно, і ти можеш перемагати такі ігри, але, звичайно, мета у такої команди, яка свапається, це просто дожити до чогось, просто до тимфайтів. Ти свапаєшся, не сильно програєш, там якась от команда, я не знаю, дуже погано, там Third Division Греції свапнулась проти там LEC команди. І вони просто пережили ці перші 15 хвилин. І дати може бути там в біхайнді 1000-2, але завжди вся голда на твоїх керіках, тому що ви свапалися, це отримувало твоє джинкса. А потім ти приходиш в файт, і там просто хто як краще кнопочки натисне. Так що я дуже це не люблю. Я вважаю, що це видаляє перші 15 хвилин просто зари, просто так, але їх просто немає. Там є якісь нюанси, там, як правильно зачистити свій джангл, як правильніше задайвити, але немає просто early лінії. Все, що я вивчаю там на 1 на 1 з цим Broken Blade, це просто видаляється, ти просто бігаєш по мапі, як ідіот. Я дуже хотів би, щоб це прибрали,
І це повинно прибрати, тому що і Riot про це вже якось натякало, що вони думають. Але який солюшн, я не знаю. Занерфити топ-лейн, щоб таверка на топі була там, знаєш, більш затанчена. Вона ніби і так затанчена. Да, до це 5 якраз хвилин був. вона більш затанчена, ніж на ботлейні. Так. Але цього не вистачає, тому досі свапаються і я не знаю. Будь-який солюшн тут, це нерфить мою лінію. Ну, я вже готовий, щоб мені лінію занерфили, але грати проти цього це якась нісенітниця, якщо правильно сказав. Тобто все Ну, от, правильно, коротше, все. Так. таке. Я дуже таке не люблю. Я люблю інновації, я люблю якесь щось нове, я люблю якусь full рексай, там, танк на топі нову, люблю якусь жанру зі смайтом, що воно з'являється, воно не завжди гарне, але іноді це якийсь вихід гарний. А свапитись може завжди. Ти граєш будь-що надрафтив, взяв якогось танка на топ, взяв якогось гарного лейтгейма декері, і все, ти можеш свапитись. Ну це дуже тупо. Ну так, це якось дійсно скучно, і я не знаю, як буде на MSI, бо не понерфили Я взагалі. думаю, так само і буде. Так, будемо просто перші 15 хвилин посиділи, почекали, а потім можна нарешті подивитись на тімфайти і по домам, в принципі. Я думаю, так. Проти корейців це складно робити. Вони ж генії взагалі в цим файтах. Як вони рухаються, отак, як просто один об'єкт. Туди-сюди, Ну, туди-сюди. І я думаю, увесь сенс робити, знаєш, 50-50 ігру в Early, типу, нічого не відбувається, а потім намагатися перемогти файт. І ми там вчора погано, наприклад, такі файти грали іноді. А ті хлопці вчорашні грали файти норм, а на лінії погано. Вони побачили, що на лінії ми програємо. Окей, свапнемося все. Я грав, до речі, Сулуку за 1 годину до офіціалки вчора і потрапив проти Бонга. Це топлейн Гікей. І Той самий, так. ну, він був 0-3 на 5-й хвилині, 1-1. Рамбл Рингтон матчап. Звичайно, це Рамбл повинен знищити. І він просто м'ясо був. Я вбив 1-2, вони мене намагалися задаювати, я всіх бив. Але потім я програв. Програв це Силаку, як це буває, але Ну так, better top wins. різниця да, отака. На лінії ти можеш перемагати і бути кращим, але кого це хвилює, коли вони можуть просто свапнутися і все. Тому я це дуже-дуже не люблю. Я вважаю, що або це повинно бути як іноді, як такий маленький солюшн, щоб врятувати свою команду, коли там погано задрафтив, але ти з цього повинен програвати. Ти ж програв драфт, ти ботлейн слабкіший, топлейн слабкіший, і ти хочеш свапнутись. І тому ти маєш програти і early за це. Але коли ти не програєш early, коли ти програв драфт, це погано. Я думаю, вони кожен раз за свої ротації повинні щось програвати. Але я не знаю, як це зробити. Це повинні зробити ріоти. Так що будемо чекати, щоб вони занерфили це все. Мені не подобається так грати. Як ти взагалі до Ліги Легенд, до речі, прийшов? Ну, не секрет, що в Україні, м'яко кажучи, не найпопулярніша дисципліна. Як так склалося, що ти в неї почав грати і почав себе розвивати як кіберспортсмена взагалі? Ну, дуже просто, тому що я молодший брат. Вибору в мене немає. Я роблю те, що робить мій старший брат. І ми дуже багато грали з ним в Доту першу. Десь я от в 6 років я там ходив за Хускарика, бігав. І нормально, перший клас пішов, грав в Доту. А потім вийшла друга дота, і в той самий час, як вийшла друга дота, ми почали грати в League of Legends, там порадив один друг. І прикольно було, сподобалось, почав грати, і так от грав з кінця другого сезону, на початку третього десь почав грати, скільки це вже 10 років. І от перші 6-7 років я грав просто там. Кіберспорт це просто, знаєш, якась мрія, це як там зніматися в фільмах Марвел. Да. Це можливо, звичайно, але це не для мене. І я взагалі десь далеко від цього. Але потім там, ще коли це була срана російська ліга LCL, побачив пост, там бла-бла-бла, трайаути, і мені брат скинув, каже, ну спробуй, у тебе там мастер, ранг-мастер, чому би ні? А я такий думаю, ну, а чому би і ні? Спробував і пройшов з першої спроби, і там звичайно, був левел, ну, як усе, що робить ця країна. Просто чилили вони, нічого не робили, розвиватися було складно. Ну, там, робили щось на мінімалки, знаєш. Пограв там 5 силаку, пойду бургер з'їм перед тим, як спати йти. Ну, коротше, таке. І
мало чого навчаєшся, але ти бачиш що цей смак перемоги, бачиш що це компетитив, коли ти граєш, намагаєшся перемогти, програєш, віддаєш щось своє, і ти прям нервуєш, цей кайф, коли ти нервуєш. І воно дуже-дуже от захоче тебе ще більше грати. І потім вже коли пішов я грати, до речі, у цю LFL, другий Division. Моя перша команда була Lil eSports. Ну, вона був нікнейм Lil Mounter, як у якогось репера. І я пішов грати тільки через війну. Я може далі і пішов би грати в цей LCL, ніколи би не навчив нормально інгліш, і грав би і закінчив би там свою кар'єру. Тому що дуже боявся змінювати повністю свою мову комунікації, переходити на інгліш, це дуже складно було. Це був завжди якісь нові штуки, і адаптація до них викликає у людини страх. Але це найбільший шлях до еволюшн, як це сказати. Ну, коротше, для імпрова. Але я цього боявся і не робив. Почалась війна, я перейшов на англійську штуку, і пішло все набагато краще. Через там рік переміг другий дивізіон, потім переміг вже перший дивізіон. І от зараз намагаюся перемогти його Мастерс. Не вийшло, буду спробую ще у Summer 2024. Буде ще одна спроба, так що подивимось. А потім вже буду намагатися перейти в лек, тому що це найвища мета моя поки що. Далі, ніж лек, я не можу уявити, що може бути далі, ніж лек. Нічого, мабуть. Тому що голосики мене не заберуть, я вже старий. І виграти Worlds – це неможливо. Я думаю, якийсь G2 на якомусь звичайному меті своїй можуть щось зробити, але там дуже-дуже маленькі шанси. А потрапити в лек – це, мабуть, найголовніше для мене. Зараз мету таку ставлю. Коли вже потраплю в лек, буду ставити наступну. А зараз степ-бай-степ. Буду намагатися потрапити. Ну, виходить непогано, слухайте, ось згадував навіть другий дивізіон ЛФЛ минулого року. Вийшло. Ви там перемагали, все дуже класно. Цей Кубок де Франс, Кубок Франції, теж друге місце все-таки. Зараз Кармін теж, здавалося б, вже найвища така сходинка навіть в межах Тір-2 сцени. І далі виходить, що тільки ім'я Мастерс ще виграти разочок, так? Так, І разочок. далі LEC. Воно так і йде, насправді дуже швидко пішло. Якщо порівнювати, там був в якоїсь там LCL команді, перейшов в другий дивізіон, там я зайняв 6 місце, да, чи щось таке. І потім бум перше, бум друге місце кубок, бум перше місце, перший дивізіон. І воно, такої зазвичай не буває. Там буває з другого дивізіону піднімаєшся в якусь лігу типу Іспанії або Прайм-лігу. Такий думаєш, вже непогано, потрапив в основну лігу вже хоча б. Може, хочу потрапити вже на EU Masters, а тут я потрапив в перший дивізіон, в дуже гарну команду, і це вже було взагалі нонсенс. А потім ще й переміг. Коли багато перемагаєш, завжди багато і більше хочеш. Це як коли гроші Чим краще, тим розкрадають. краще. Коли розкрадають гроші, вони крадуть, а воно ще більше хочеться. І, коротше, так воно і з перемогами. І от коли програєш, так прямо по обличчю. І повертаєшся назад на землю. Найбільше вбиває от мене, поділюся з тобою, Давай. стільки вже думаю 2 дні поспіль. Склад у мене був дивовижний. 3 LEC гравця, Лінкас пішов, Каліс не може піти через свій вік, йому 17, і Владі пішов. І Флеш, і я. І от щось ми зробили не так. Тренувалися, може, погано, або погано зіграли, але з таким ростером, він молодий, він перший раз, рукі-коч, він був асистент-коачем, став основним, то перший спліт основного коача, перший спліт до мене, перший спліт там для когось ще, але все одно така команда сильна, і от вилетіли. І от думаєш, а коли, якщо не зараз перемагати? А з іншого боку, а вже нічого не повернеш. І я так буду сьогодні засинати і завтра прокидатись. І я не знаю, коли воно все пройде. Складно. Але Надія на краще з наступним потрібно... складом на літній спліт є? Не знаю. Сьогодні, завтра буде якась новина по Джанперу. І буду вже дивитися на свій ростер уже повний. Складно буде. Але навіть цей спліт, ми були дуже близько до того, щоб не зайняти друге місце.
А якщо ти не займаєш перше і друге місце, то ти не виходиш на Мастерс. Ну так, там в плей-ін третій слот. Так. І я маю на увазі в регулярці. Якщо ти зайняв в регулярку перше-друге місце, ти точно потрапиш хоча б на третє. Так, ти в топ-3 проходиш по плей-оффу, так. І, коротше, ось так. Могли програти проти Джио, якщо ти бачив ту гру, де нам знесли всю базу, 3 інхібітора, і ми перемогли один файт і зарвали їм базу. Ото була гра за друге місце, і ми її перемогли якимось дивовижним чином. І якщо так подумати, могли там не перемогти, знаєш, а там 0-3 могли зіграти не проти BDS, а проти якоїсь іншої команди, тому що у нас були дуже погані драфти, ми вже адаптувалися після. І могли і не пройти на Masters, так? А так подумати, зайняли перше місце, ми грали з скрими проти FLC, грали з скрими проти майже кожної команди з цієї Masters, і всіх перемагали. Типу, да, ми могли, був поганий день, там 0-3. Звичайно, у кожної команди таке є. Але в цілому, на постійній основі ти завжди бачиш, що ти краще, ніж ці команди з Masters. Але програли. І воно дуже боляче, але потрібно якось адаптуватися. Потрібно поставити собі нові цілі і їх дотримуватись. Але, мабуть, це буде не в найближчий тиждень. Або, може, через тиждень. Хто знає, як підемо. Ну, напевно, якийсь час на ресет, а потім з новими силами знову в солоку. Топ-7 вже набрав. Який в тебе максимальний, до речі, був? Ой, щось там біля топ-5 або топ-4. А ні. Мені здається, в мене була одна гра від топ-3, я її програв. Або одна гра від топ-4, я її програв. Але десь там топ-5 в мене було. Але завжди в мене топ-5 оці, або топ-7, в мене воно наприкінці сезону. Так що, це, знаєш, там не поспамити перші 5 днів сезону 50 ігор, щоб сказати, о, я топ-1 взяв. Є такі люди, там беруть мастер 200 ПТС і пишуть, я топ-1. Ну, це таке. А коли ти топ-1, коли там у всіх по 2 капоінтів, таке вже більш становиться. От у мене зазвичай воно так. Якось спочатку я більше, набагато менше граю, ніж інші, а потім я починаю грати, набивати. Таке, да. Топ-7, топ-5, щось таке. Наскільки у топ-лейнера, до речі, в солоку відрізняється від професійних ігор, від офіційних? Ну, там не свапаються. Не знаю, все те ж саме. Дивлячись на матчап, дуже багато воно залежить від команди. В солоку буває, ти навіть нічого не робиш. Та і в компетитив теж. Не знаю, я думаю, один і те ж саме. Просто рівень солоку набагато менший, ніж рівень компетитив. І такі штуки, як взяти танка для своєї команди і потанчити, в солоку не цінується і не хочеться це робити. Ти починаєш танчити, а в тебе 0,5 адекері, який просто танцює на базі. І тому ти береш щось більш таке, як Джейси, всякі, там, Джакси, ну, такі штуки, рівень, які не граються в компетитив, але на них весело грати, і вони сильні 1 на 1, так що грають отак от. Відрізняється, я думаю, чампулом тільки і все. А що би ти порадив, до речі, от якщо апатись в солоку так жорстко прямо, на топ-лейні, наприклад, от які чемпіони? От давай топ-3 чи топ-5? Топ-3. Я порадив грати на одному тому бути ОТП. Якщо Це ти база, вантрік, до речі. це база. Ти можеш бути вантрік, Сінджит 700 ПТС, там челенджер, і можеш бути там і Гареном, і Сінджитом. Ну, якщо брати прям нового перса, найлегший один – це Шен. Це прям бейзик. Ти просто ультуєш на бот, рятуєш свій ботлейн. Дуже простий чамп. Я думаю, дуже сильний сет, коли він в меті, але зараз він дуже поганий. Я думаю, Шен, Джакс нормальний і Ренектон теж нормальний. Такі. Прості чемпіони, які знають, що їх дуже легко зрозуміти, вони більше для файтів і вони можуть допомогти команді. І вони ще сильні дуже 1 на 1. Ренектон взагалі там один із... ну і Рамбл. Я думаю, якщо ти можеш вивчити Рамбла, ти полетиш просто по ПТСам в космос. Ну, Рамбл супер хівч, мені Це здається. такий топ-4, так. Так. Рамбл просто не може програти лінію свою. Він може бути івен, але не програти. Якщо ти програєш за Рамблу, це означає, що ти десь помилився. Але неможливо програти. Так, тут ще було от якраз в коментарях таке питання, бо я так питав людей, що їм цікаво. Вони от, в чому особливість, чи є в нас ціль на топ-лейні? Яка ціль на топ-лейні?
Я не знаю, ментально не потерятись, мабуть, не втратити себе в цьому житті, коли ти граєш. Тому що буває на топлейні, буває той самий один болт, який клікає на ні, а 4 клікає на да. І ти зі своїми 3-0 не можеш продовжити грати. Тому що твоя команда вже все засорендила. Це складно. Таке і складно іноді бачиш, що твоя команда програє, і ти намагаєшся їм допомогти і робиш таке гірше для своєї лінії, і потім засмучишся, що якби і ти погано зіграв, і команда вже погана, і грати нема сенсу. Там таке складно жити, пережити і в солоку, і де завгодно. Так що на топлені повинна розуміти, що ти хочеш зробити. Якщо гра йде погано, є така дуже гарна штука для всіх ролей, але спешалі для топлейн, ти можеш зробити собі ціль в грі. Наприклад, ти Грагас, і гра йде Zero Ten команда. Все, і просто кажеш, я хочу зробити одну флеш-комбо з ультою, щоб перекинути когось до своєї команди. Мені там не важливо, виграю чи вже програю. І ти просто бачиш цю ціль, робиш, тренуєшся, і такі маленькі цілі ставиш собі в грі і щось вивчаєш. Але, звичайно, це дуже-дуже складно. Коли ти програєш, твоє его просто воно, ой, я хочу виграти, моя команда ідіоти, хочу перемогти, всяке таке. І да, складно буває ставити собі цілі, але якщо ти це робиш, ти завжди будеш імпровуватись. І це дуже-дуже гарна така майндсет. Звикаєш до поразок набагато легше. Зрозумів. Ще останнє, напевно, питання, яке теж Давай. від коментарів. В мене виходить робити тільки одне. От як можна встигати брати топ-10 Євеста і залишатися таким вродливим? Це не туди питання. От якийсь фін, якщо знаєш фін, знаю, цей хлопець і собі зачіску зробив, і там вухо пробив, і якусь татуху зробив, і там топ-1 взяв Євеста, і в Кореї з'їздив на буткемп. Я не знаю, коли він все встигає, але хоча б він погано мовується по мапі потім. Але на лейні він дуже гарний. Так що потрібно планувати свій час, видалити TikTok. Я коли у мене йде там тиждень-два до якогось події, як там Кап де Франс, фінал, я видаляю все собі, залишаю там Інстаграм, Телеграм, щоб спілкуватися, і іноді там якусь. Ну і через це в мене вже з'явилася звичка там YouTube Shorts дивитися. YouTube потрібен, щоб дивитися про в'ю, тому я не можу видалити. Але там є така вкладинка YouTube Shorts. Я таке не люблю, тому що там не цікаві відоси, не так як TikTok. Але TikTok дуже багато жере того мозку, і така допамінова штука, і ти розфокус у тебе йде. Це дуже погано. Так що я видаляю, і потрібно планувати свій час краще. Краще зробити 30 хвилин якогось полуспорту, подригатись на підлозі своїй, трохи вліво-право, там, навіть якщо ти будеш неправильно щось робити, ніж лежати і дивитися TikTok. Ти так ніколи не відпочинеш. Тому так. Ось так. Зрозуміло. Ну, секретів багато розповів. Секретів Тепер багато. треба йти просто апати чалік, іншого нема. Чалік вже є, потрібно її мастерс Та промагати. я собі. Тобі, Смарагд, та. ну куди? Там потрібно зарамно просто пограти трохи, там Чалік сам прийде. Добре. Та я мідер ніби, а мене всі щось це. Ну, коротше, ладно, то не важливо. Колись прийде. Напевно, ще якісь, може, якщо слова для фанатів, якщо є бажання сказати. Звичайно, воно фанатам завжди кажуть тільки дякую, тому що коли бачиш підтримку, є фанати, а є люди, які пишуть, ой, Кармін Корп скатилися, і вони мусили, так? І отакі фанати не потрібні нікому. А коли ти програєш і бачиш, відкриваєш Твіттер, і ти бачиш, що це буде добре, там намагаєшся це просто пережити, перепочити і потім знову в бій, оце воно дуже допомагає. Навіть коли ти там, це, знаєш, як TikTok трохи дивишся, там ці коментарі, там маунтер ми з тобою, ти вже не зважаєш, але без цього було б складніше. Це, obviously, дуже-дуже очевидно, тому дуже дякую усім фанатам. І в нас така спільнота українська маленька, але ця спільнота, вона... Це як завжди, коли зароджується якийсь стрімер, знаєш, і приходить він нам, TDS прийшло. Завжди ця спільнота, вона дружня, вона така як колектив один. І немає яких, знаєш, таких ідіотів, як, не знаю. Навіть от LCL був, він був більший, скільки там було придурків, так? Там всякі там токсик, ці всі штуки, ці всякі, не буду навіть згадувати, не хочу.
А отут українська у мене, коли дивлюся, не викликає ніякого, знаєш, такого негативу. Якщо я щось читаю, то мені або просто ніякого, ніяких емоцій, або тільки позитив. Тому так, кажу, носіть тільки позитив, будьте такими ж як буде сплочення? Будьте разом, і вивчайте українську мову, не будьте як я. Шануйтеся, шануйтеся. Я не знаю, чи це воно, але мені чомусь так якось підійшло це слово. Не знаю. Будьте разом і будьте більш добріші, це найголовніше. Допомагайте один одному. І дякую, звичайно, дякую всім.